війна. Вона розділила наше життя на до та після. Арма! Отрим! Більше 5 місяців українці живуть в нових умовах, незнаним більшості з нас до 24 лютого. 5 місяців жахливих новин, кривавих фото та відео і смертей знайомих та близьких людей. Нема ні одного окна цілого, нема нічого. А чоловік закопаний у саду. Не можемо навіть поховати його поточки. Сьогодні війна перестала бути чимось далеким із бабусиних спогадів. Це слово відновило свій первинний жахливий сенс. Тому всі ми зараз відчуваємо те, чого не відчували раніше. Перша стадія – це у нас була стадія героїзму, коли ми відчували таку єдність, єднання, ми включалися. Потім стадія романтизму, ми складали меми, оспівували наші подвиги в Чорнобаївці. А далі пішло розчарування, коли ми всі втомилися. Хтось відчував злість, хтось агресію, хтось повну апатію, хтось зневіру, недовіру. І зараз потроху хтось уже адаптувався і почав жити, а хтось ще в такій стадії такі кризи переходу від розчарування до адаптації. Агресія Росії пройшлася танком по нашій психіці, змусивши кожного пережити колосальний стрес. А ті, хто відчув на собі жахи окупації, ще довго будуть оговтуватися від пережитого. Попри те, що в Бородянці немає ані військових, ані стратегічних об'єктів, це селище окупанти почали обстрілювати одразу, як в'їхали в нього. Ймовірно, мали наказ діяти з особливою жорстокістю, бо ж тут відчули на собі героїчний спротив українців. З перших днів повномасштабного вторгнення рашисти рівняли селище із землею, закидували бомбами житлові квартали. 1 березня Бородянка зазнала нищівного ракетного удару. З 29 висоток вціліли лише 8, а підвали будинків стали братськими могилами для їх мешканців. Саме тут було зроблено одну із світлин, що шокували світ. Посередині 9-поверхівки – просто діра. Надія живе на околицях Бородянки. Вперше техніку з літерою В побачила 27 лютого. Обкрадали нас. До нас у двір зайшло 11 чоловік з автоматами. Вони вже світла в нас на той день не було. Забрали в нас і генератор, і навіть машину були вигнали. Ну, мабуть, тільки Божа воля допомогла, машину ми повернули. 2 тижні по тому на ній і тікали з дому. Маршрут проклали через місцевий ліс. До лісу нам їхати тут 5 хвилин, а нам здавалося, що ми їдемо півроку, тому що настільки були налякані, нажахані. А коли потрапили у сусіднє село, побачили, що люди йдуть і несуть хліб, а ми вже його 7 днів не їли, тому що не було хліба, борошно закінчилось, у нас усіх були на очах сльози. Кожен день українців через новини про перемоги і трагедії, схожий на емоційну гойдалку. Та щоб ви зараз не відчували, навіть взагалі нічого, це абсолютно нормально. У кожного з нас свої обставини та адаптаційні можливості психіки. Важливо вміти сказати, ти знаєш, здається, зараз я боюся, мені страшно, або я нічого не відчуваю і мене це лякає. Можеш мені допомогти? Мені потрібна твоя допомога. Побудь поруч, для когось, наприклад, обійми мене. Анна – кваліфікована психологиня, консультує людей, що потребують підтримки з перших днів війни. Наприкінці березня ворожий снаряд розірвався поруч із її будинком. Так гарно труханула. Я думала, всі чакри в мене прочистилися за один раз. Я жартувала. Мені сподобалось насправді це відчуття, коли ти вижив, але більше повтору я не хочу. На початку червня у Мінохорони здоров'я оголосили досить невтішну статистику. Через війну психологічної підтримки потребуватимуть близько 15 мільйонів українців. Кількість людей, яка бачить ці руйнування вживу, бачить жахливі наслідки, бачить поранених людей, вбитих людей, бачила Бучу, Ірпінь, величезна кількість інших населених пунктів України. Це все буде мати вплив на психічний стан.
Заспокоїтись – одне із найважливіших, але й найтяжчих завдань для кожного з нас. Аби хоч трохи знизити психологічний тиск, займайтеся звичними справами, регулярно їжте та пийте, навіть коли не хочеться. Не нехтуйте інформаційною дієтою. Невеликі перерви від новин стануть гарною профілактикою для вашого здоров'я. Жартуйте та будуйте плани. Можна повертати контроль у своє життя якимось простими речами. Я завжди за прості речі, за хороший сон, за смачну їжу, за реалізацію базових потреб. Війна обов'язково закінчиться і на нашу користь, а жити треба вже сьогодні. Так що любіть себе та нагадуйте собі про це. Карина Вакарєва, Володимир Дєдов, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».